У столиці розпочато опалювальний сезон. У зв'язку із різким погіршенням погодних умов в Київській мерії прийняли рішення негайно подати тепло в дитячі садочки, школи та лікувальні заклади. Потеплішати батареї найближчим часом мають і в житлових будинках, обіцяють мерії. Щоправда, за даними «Київенерго», практично кожен п'ятий будинок в столиці поки що не готовий до подачі тепла. І нагадаю, що раніше розпочати опалювальний сезон в Києві планували 1 листопада.